У дитсадку в Нетішині Хмельницької області зафіксований спалах гострої кишкової інфекції. До лікарні потрапили 56 людей, з них 44 – діти. Завідувачка відділенням організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ Тетяна Федак розповідає, що переважна кількість хворих має середню тяжкість перебігу інфекційного захворювання. У всіх хворих підозрюють сальмонельоз. У 31-го цей діагноз вже лабораторно підтверджений. Дослідження тривають інфекційний спалах ще не закрито. У лабораторному центрі зазначили, що за результатами бактеріологічних обстежень об'єктів довкілля в осередку харчових продуктів виявили бактерії сальмонельозу у їдальні дитсадка на овочах, на столових приборах, а також на окремих предметах у дитячих кімнатах. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно порушення санітарних правил.